А які закони наступного тижня розгляне Рада, щоб європейський потяг не лише час від часу завертав на Київський вокзал, а й стояв у нас? Ми буквально за хвилину поговоримо зі спікером Русланом Стефанчуком. Він уже в нашій студії. Добрий вечір, пане спікере. Добрий вечір. Дякую, що знайшли час у вихідний день і завітали до нас. Ну, а поки що коротко про те, що робитиме парламент уже від завтра. Крім євроінтеграції, на порядку денному одразу три закони важковаговики. Перше. Депутати планують розблокувати деолігархізацію, бо через 12 постанов про скасування закону його не може підписати ані спікер, ані президент. Візьмуться і за гучний 5600. Це так званий ресурсний законопроект, який має значно збільшити податки. До нього подали рекордне число правок – понад 11 тисяч. Розглянуті проєкт кошторису. Ось тут на монобільшість можуть чекати сюрпризи, бо опозиція вже назвала його бюджетом нових боргів та брехні. Щодо міністропаду, який пророкують Кабміну останні кілька місяців, то слуги, схоже, таки вирішили розморозити це питання, принаймні уже завтра на засіданні фракції мають розглянути кадрові ротації. Чи так це, пане Руслане? Доброго вечора. Ще раз дуже вдячний, що запросили. Безперечно, завтра буде засідання фракції партії «Слуга народу» і будуть вирішуватись в тому числі і кадрові питання. Але ми розуміємо, що для того, щоб вони потрапили в зал, повинен пройти час. Я просто можу сказати, що на цьому тижні кадрових питань не буде, а вже за результатами проведення фракції будемо вирішувати про те, які кадрові питання будуть вноситися до зали і яка по них буде позиція парламенту. Пане Руслане, вже три місяці, якщо не більше, питання звільнення міністрів оповіт таємницею, таким таємничим туманом. Ну, ви вже цілий спікер. Ви можете собі дозволити, ну, хоча б одне прізвище сказати, хто вилете зі свого крісла? Знаєте, от якраз це велика, мабуть, і проблема, і радість українського народу, тому що тільки призначають нового міністра, одразу йому пророкують, що через пару днів його будуть звільняти. Я все-таки би рекомендував, давайте дочекаємося політичного рішення, і тому по тих позиціях, по яких будуть, ми обов'язково все оприлюднимо в належних порядках. Які ще питання ви завтра будете розглядати на засіданні фракції? Чи буде, до речі, там брати участь Наскільки я знаю, президент не планує брати участь у засіданні фракції. Завтра будуть розглядатися питання, пов'язані, як ви вже сказали, з кадрами. Будуть розглядатися питання, пов'язані із повісткою на наступний тиждень. Там не тільки три законопроекти ваговики, там набагато більше. Це і питання Національного антикорупційного бюро України, приведення у відповідність до Конституції України. Це і питання, які пов'язані з Національним банком України, три законопроекти. І ціла низка інших законодавчих актів, які, можливо, менш важливі за вагою, але не менш важливі для суспільства. Тому наступний тиждень буде надзвичайно насиченим. Крім цього, я, наскільки знаю, на четвер планується ще окремо позачергове засідання Верховної Ради, яке буде присвячено виключно питанням євроінтеграції, де буде винесено більше 10 законодавчих законопроєктів, які повинні бути розглянуті парламентом і прийняті для того, щоб наблизити Україну до євроінтеграційної перспективи. Серед них головні, так, точково. Серед них буде багато екологічних законопроєктів, пов'язаних там з переробкою, з відходами, з утилізацією. Дуже багато законопроєктів буде, ну, деякі з них будуть проголосовані в першому читанні, деякі будуть вже проголосовані в другому читанні, але я, наскільки знаю, відповідний лист про позачергову сесію надійде тільки в понеділок, і тоді вже я буду чітко знати повістку, яка буде пропонуватися на позачергову. Повістку цього позачергового засідання. Ще одне кадрове питання вам потрібно вирішити. Ви стали спікером, ваше крісло вакантне. Одна голова добре, як говорять, а три голови – це вже президія Верховної Ради. Коли ви будете призначати свого наступника на посаді першого віце-спікера? Ми завершили розгляд цього питання на половині в п'ятницю, а відповідно в наступний вівторок ми продовжимо першим питанням вирішення обрання першого заступника голови Верховної Ради України. Я думаю, що це десь займе годину-півтори, і після цього ми будемо вже мати повноцінну працю. І ним стане «Слуга народу»? Ним стане той, за кого проголосує Верховна Рада. Ну, подивимось. Бюджетний процес. Ви обіцяли, що цього тижня ви починаєте розгляд проєкту бюджету на наступний рік. Які терміни першого і другого читання ви ставите? Які проблеми? Це один із головних ваших іспитів, до речі, на цій новій посаді. Бюджетний процес у нас завжди, він оповитий там кулуарщиною, таємницями, договорняками, схемами. Приблизно дати. І наскільки може змінитися цей документ? Скільки вже хотіло? Значить, чітко всі терміни передбачені в законодавстві України. Тобто, 18 числа, себто в понеділок, ми маємо отримати рішення комітету,
Після цього 20-го ми повинні розглянути його в залі Верховної Ради в першому читанні, направити до Кабінету Міністрів. Після цього Кабінету Міністрів надається до 14 днів врахувати ті пропозиції, які будуть висловлені парламентом до першого читання, і до 3 листопада повернути цей документ доопрацьований в Раду. І після цього, не пізніше 20 листопада, цей документ має бути проголосований в другому читанні. Я дуже сподіваюся, що все завершиться другим читанням, і ми не підемо в ці традиційні для парламенту. Що ви змінили у цьому законопроекті? От опозиція, наприклад, говорить, що дуже мало на соціалку, на виплату субсидій закладено. Ви знаєте, по тому документу я дав цілу низку і своїх пропозицій, які стосувалися і підтримки освіти, науки. Крім цього, я знаю, що колеги дуже багато попадали пропозиції, які стосуються збільшення фінансування на військову сферу і на медицину. Я думаю, що якщо воно все в комплексі буде збалансовано, а головне, будуть вказані джерела, звідки ми знайдемо ці гроші на компенсацію, я думаю, що це буде реалістичний бюджет. А джерела у вас закладені в законопроєкті 56.00. Дуже багато виплат бюджету наступного року на нього прив'язані. Цей законопроєкт ще не ухвалений, і це теж один із дуже серйозних викликів вам на новій посаді. Що ви будете робити з 11 тисячами правок? Вони можуть заблокувати роботу парламенту Вже стало таким традицією теперішнього парламенту заспамлювати. Якщо раніше ми говорили про спам, то зараз ми говоримо про цунамі поправок. Тобто, і ми застосовуємо ті механізми, які є в регламенті. Зокрема, що стосується цього законопроекту, про який ви говорите, 56.00, була проголосована так звана скорочена процедура, це стаття 119 прим. Регламенту Верховної Ради, коли є такий вал поправок. Кожній фракції надається право наполягати тільки на 5 поправках, і після цього приймається рішення. Тому я думаю, що якщо комітет доопрацює це все і внесе відповідне рішення, ми зможемо в нетривалий час проголосувати цей закон. І це точно не буде порушенням регламенту. Це 119 прим, яка чітко передбачена в регламенті Верховної Ради України. Ну, взагалі, парламент цього скликання дуже вільно, скажімо так, користується регламентом. Не хочу казати, що крутить як циган сонцем, але все ж таки часто не дотримуюся його. Ви його плануєте змінити? Коли це станеться і як ви його зміните? Ну, дивіться, я би одразу хотів розвіяти міф про такий супердосконалий регламент Верховної Ради України. І він такий, як є, і тому безперечно ми будемо одним з перших питань, яке от зараз обговорюєте, це питання вдосконалення регламенту Верховної Ради України за процедурою. Функція Верховної Ради – алгоритм її виконання. Функція – алгоритм. Тому що те, що ми маємо сьогодні, ми маємо те, що регламент не відповідає дуже багатьох питаннях Конституції України. Тому що Конституція була змінена, а відповідні процедури в регламенті просто не прописані. Деякі процедури є не надто досконалими, тому що вони перекидують від однієї статті на іншу, а далі по пустота. Тому наша задача – зробити те, щоб ми перестали говорити про регламент, а почали говорити про те, що регламент – це зрозуміла система процедур, і головне для нас є це рішення, яке приймається в кінці. А воно вже повинно бути на користь українського народу. Коли київській владі чекати закон про столицю? Справа в тому, що закон про столицю місто-герой Київ, він був проголосований в першому читанні, він зараз знаходиться в комітеті. Я, наскільки знаю, що, можливо, тиждень-два він буде підготовлений комітетом до другого читання і, можливо, буде винесений в залу. Ну і, скоріше за все, проголосований. А як ви вважаєте, чи законно взагалі змінювати схему влади під час виконання каденції у Києві ще чинного мера? Справа в тому, що от коли ми говоримо про правила гри, то безперечно правила гри змінювати неможливо. Але ми повинні розуміти і інше, що дуже багато положень, які стосуються, зокрема, столиці міста-героя Києва, вони не кореспондовані і не відповідають Конституції України. Тому, мені здається, основна задача, яка повинна покладатися на цей законопроект, це привести його у відповідність до Конституції України. Ну і не можу про скандал з вашою депутаткою Галиною Третьяковою. Ви виступили за відкликання її з посади голови комітету після тих образливих слів, які стали доступними і відомими всім в вашому чаті. Чи не занадто це суворе покарання для неї, як ви вважаєте? Я не маю права виступати за відкликання чи не за відкликання. Сказала, що вона може бути відкликана. Так, це така можливість є, але для цього відповідна процедура, передбачена регламентом Верховної Ради України, це повинен проголосувати зал. Але свою позицію я чітко заявив одразу під час нашого парламентського тижня, тому що я глибоко переконаний, що життя людини є вищою соціальною цінністю, а свобода слова означає автоматично і відповідальність за те, що ти говориш. І тому мені видається, що парламент повинен проаналізувати все і прийняти збалансоване рішення. Я дякую вам за ці відповіді. На мої питання відповідав спікер парламенту Руслан Стефанчук. Дуже вам вдячний. Будемо раді бачити вас і далі в нашій студії. Дякую.